Сьогодні Тернопільська міська рада повідомила, що у Тернополі працює 3 цілодобові аптеки. Це питання є досить актуальним для тернополян, адже за інформацією Державної лікарської служби до 24 лютого в Тернопільській області налічувалося близько 600 аптек. Зокрема, в Тернополі ця кількість була 250 аптек та аптечних пунктів. І, власне, після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, кількість аптек різко скоротилася, і, зокрема, тих, які працюють цілодобово. Це питання є дуже актуальне для наших жителів, адже вночі не завжди є можливість придбати необхідні ліки, і всі аптеки практично зараз працюють до початку комендантської години, тобто до 23-ї години. І сьогодні Тернопільська міська рада повідомила, що таких аптек, які працюють після 23-ї години, тобто цілодобово, у Тернополі вже є 3. Зокрема, сьогодні ми знаходимося в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Тут є аптечний пункт, який цілодобово приймає громадян, які можуть придбати ліки. Також таку аптеку відкрили в Тернопільській лікарні швидкої допомоги на Шпитальній 2. І, звичайно, є ще одна аптека, яка працює цілодобово. Це за вулицею Любомира Гузера 2, аптека номер 78.